У світі існує кілька тисяч різноманітних віровчень, культів та повноцінних релігій. Одні з них добре відомі нам з вами в силу своєї поширеності та кількості послідовників. Однак серед цього переліку, безумовно, є й такі, що просто вражають своєю незвичністю та викликають значний інтерес до причин виникнення вірувань і специфічних обрядів. Привіт, ви на каналі Keep Going, і сьогодні ми поговоримо про одну з найдивніших релігій світу, а зокрема карго-культ. Дізнаємося, чому і для чого жителі віддалених островів споруджують імпровізовані літаки і диспетчерські вишки з бамбуку та поклоняються місцевим аеродромам, перевдягаючись у військову форму. Але спершу підтримайте це відео вашим лайком та підпишіться на канал, якщо ви тут уперше. Ну тепер, поїхали! Прибічники такого незвичного віровчення, як карго-культ, розташовуються в острівному регіоні Меланезія, де самі адепти такої релігії переважно мешкають на острові Тана, який входить до складу невеличкої країни під назвою Вануату. І перш ніж детально розібратися у місцевих віруваннях, варто зазначити, що сама назва карго-культу перекладається з англійською як культ вантажу. Це і зрозуміло, оскільки самі духовні вчення напряму пов'язані саме з різноманітними матеріальними речами та промисловою їжею, де послідовники культу вірять, що іноземні товари, які потрапляють на острови, створені духами предків та призначені для меланезійського народу. А тому потрібно задобрювати духи, аби одержати необхідний вантаж ще раз. І хоч такі карго-культи зародилися наприкінці 19 століття в силу колонізації цих територій європейцями, а проте найвідомішим та наймасштабнішим прикладом поклоніння іноземним товарам є ситуація, що склалася саме на острові Тана. Так, під час подій Другої світової, коли США проводило військові операції проти Японії у Тихому океані, невеличкі острови Меланезії стали місцем розташування американських військ. А тому для ефективного продовження бойових дій, звичайно, нагальною необхідністю було постачання провіанту у вигляді скинутих авіацією контейнерів, закріплених на парашутах, у яких був одяг, консерви, намети, зброя та інші корисні речі у величезних кількостях. Крім того, значну кількість припасів доставляли океаном, що зрештою внесло докорінні зміни в життя місцевих острів'ян, які хоч і з гостинністю зустріли іноземців та навіть стали їх провідниками по островам, проте, схоже, вони неправильно зрозуміли статус осіб у військовій формі, сприйнявши американських військовиків як духів предків або їх посланців, що прийшли допомогти населенню островів. Водночас на території острова Тана були створені повноцінні військові бази США та відповідні аеродроми, де ця місцевість виступала своєрідним перевалочним пунктом для ведення військових дій в регіоні. Зрештою, Друга світова війна через кілька років закінчилась, а тому не було необхідності тримати американські війська у Вануату, тож всі стратегічні об'єкти були закинуті, а сама армія повернута до США. Мешканці ж острову Тана вирішили, що розгнівали духів предків, та вирішили задобрювати їх неочікуваними методами, а зокрема, імітувати присутність військових та всіх атрибутів їх життя. Таким чином, тубільці спершу почали із запалювання смолоскипів для освітлення злітних смуг і маяків, коли такі дії не допомогли побачити омріяні кораблі, літаки та парашути з вантажем, меланезійці вдалися до куди масштабніших ритуалів. А зокрема, острів'яни почали споруджувати літаки, гвинтокрили, диспетчерські вишки у реальних розмірах з бамбуку та пальм. Разом з тим, усі ці об'єкти були предметом поклоніння, включаючи й аеродроми, за якими прибічники карго-культу ретельно доглядали, через що їх також почали називати літакопоклонниками. У кінцевому підсумку меланезійці дійшли до того, що створили власну ритуальну армію, яка намагалася повторювати марширування та інші елементи несення служби американських солдатів, подекуди навіть роблячи навушники з кокосів та прикладаючи їх до вух. Крім того, місцеве населення в надії побачити дивовижні небесні дари наносило на тіло написи, що були на іноземцях, а зокрема буквосполучення USA.
Цікаво, що ще до приходу американців на ці землі, на острові Тана, у 1930-х роках була популярна легенда про постать такого собі Джона Брума, послідовника якого вірили, що одного дня цей чоловік повернеться з далекої країни, щоб змести білих колонізаторів і повернути багатство на острови. Проповідники культу Джона Брума обіцяли настання нової ери, коли всі білі люди, включно з місіонерами, покинуть Вануату, залишивши свої речі та майно корінним меланезійцям. Однак, щоб це сталося, жителям острову потрібно відмовитися від усіх аспектів європейського життя, включаючи всі гроші, західного світу, християнство та роботу на плантаціях. Коли прихильники такого вірування позбулися усіх цих речей, це випадковим чином співпало із приходом 50-тисячної американської армії з дивовижними, як для місцевих жителів, вантажами. А тому карго-культ та образ рятівника Джона Брума, прізвище якого видозмінилося на Фрум, стали вкрай популярними у місцевих, через що дослідники пропускали, що саме прізвище може походити від викривленої англійської фрази «John from», тобто «Джон з якоїсь країни». Крім того, у період перебування чужоземців на острові Тана популярними міфічними постатями стали й Санта-Клаус, Дядько Сем та Іван Хреститель, які, згідно з уявленнями місцевих жителів, сприяли процвітанню населення. Зрештою, оскільки такі ритуали острів'ян так і не призвели до повернення божественних літаків з чудернацьким вантажем, через 70 з лишком років культ почав занепадати, налічуючи вже кількасот послідовників, які і досі в наші дні продовжують збиратися острії в поношеній військовій формі на ритуальній злітній смузі, очікуючи чи то на прибуття вантажу, чи на повернення міфічного Джона Фрума. Примітно, що на цьому ж острові у племені Яохнанен існує схожий культ, де на цей раз тубільці поклонялися більш реалістичному персонажу, а зокрема британському принцу Філіпу, чоловіку королеви Єлизавети ІІ. І таке шанування пов'язано із стародавніми сказаннями острів'ян, де син гірського духа одного разу відправляється за море в далекі краї, одружується негідній жінці і, зрештою, повертається до них із дарами. А оскільки Вануату довгий час перебувала у складі Британської імперії, цим легендарним сином був визнаний принц Філіп. Легенда посилилася в 1974 році, коли у Вануату відбувся офіційний візит королівської пари, і деякі жителі острова побачили принца Філіпа вживу на далекій відстані. Щоправда, принц не підозрював про такий релігійний культ на острові. Пізніше місцеві чиновники розповіли Філіпу про його божественний статус у племені Яохнанен, а тому герцог Единбурзький надіслав жителям поселення свій портрет із підписом. Натомість плем'я надіслало принцу Філіпу світлин з ритуалом жертвоприношення свині на його честь. У той же час, коли у 2021 році чоловік Єлизавети ІІ помер, ця звістка шокувала та дуже засмутила плем'я Яохнанен, а тому, ймовірно, новою постаттю для шанування стане нині чинний король Великобританії Чарльз III. Підсумовуючи, можна сказати, що карго-культ був притаманний не лише регіону Меланезії, а й, до прикладу, деяким індіанцям Амазонки, які вирізали з дерева моделі касетних аудіоплеєрів, за допомогою яких, на їх думку, вони розмовляли з духами, а американські індіанці відтворювали спеціальний танець духів для повернення предків з припасами на новозбудованій залізниці. Крім того, такий культ вантажу відображається і у відомому фільмі «Мабуть, боги з'їхали з глузду», де скляна пляшка, скинута з літака, стає предметом поклоніння та розбрату серед африканського плем'я. А що ви думаєте про карго-культ? Напишіть про це в коментарі. Також, якщо вам сподобалася ця тема, відобразіть це у вигляді ваших лайків та коментарів, що дасть зрозуміти про доцільність виходу другої частини відео про найдивніші релігії світу. Ну і до зустрічі на каналі Keep Going. Далі буде!